Сьогодні у театрі велике свято. Ми починаємо нормально функціонувати з новою сценою. І починаємо наш сезон з безсмертного Котляревського «Зенеїди». Оце сцена – це перший крок до тих глобальних змін, які очікує наш театр на ближчий час. А попереду у нас капітальний ремонт, реконструкція і реставрація наших будівель. Попереду у нас оновлення нашого транспортного цеху, що надасть нам можливість обезпечувати і обслуговувати всю Донецьку область театральним мистецтвом. І